Перед початком суботника учні ліцею «Перспектива» влаштували екологічну акцію. Вийшли на місце прибирання зі зробленими власноруч плакатами. На них – заклик берегти свою планету від природного і рукотворного лиха. Це я розфарбовувала цю картину, мама її малювала. Це як природа, це як планета Земля сумує і плаче, тому що на неї викидують сміття. Це значить, що не треба шкодити своїй планеті Земля, бо ми в ній живемо. Це єдина планета, на якій є життя в цій сонячній системі. Хімія та біологія – профільні предмети у ліцеї «Перспектива». Екологічному вихованню дітей тут приділяють велику увагу, повідомила вчителька біології Ірина Кречетова. Є саме уроки, які стосуються екологічного виховання в класі. Є окремі класні години, де ми намагаємося з дітьми розбирати проблеми глобальні і людства, і нашого міста, тому що для нашого міста це є дуже актуальне питання. Сьогоднішня громадська акція – спроба звернути увагу людей на екологічні проблеми і об'єднати їх у міжнародний рух «П'ятниці заради майбутнього», а розпочати – з рідного краю, пояснила організаторка заходу, голова громадської організації «Екосенс» Тетяна Жавжарова. Це заходи, коли діти звертаються до дорослих і закликають дорослих звернути увагу на ті екологічні проблеми, які відбуваються. На глобальне потепління, на забруднення повітря, забруднення води, сміття. До дітей доєднались дорослі. Разом прибирали територію поблизу річки і складали сміття у заздалегідь заготовлені для цього Шевченківською районною адміністрацією мішки. Вантажівки для вивезення бруду також від місцевої влади. Дехто приніс власний інвентар. В інтернеті я побачила акцію про уборку і вирішила до неї доєднатися. Принесла свій інвентар, граблі, лопати, те, що в мене є, бо я у приватному секторі мешкаю, і ось грибусь. За словами Олени Качур, засмічують територію жителі приватного сектору, що знаходиться неподалік ліцею. Ця дорожка виводить на ботанічний сад. Цією дорожкою ходять мешканці того приватного сектора. У них є там великий бак, він, як і увесь інший приватний сектор, прибирається раз на тиждень, той бак, як і інші вулиці. Ну, я не розумію, як можна йти на роботу і тягнути з собою мішок сміття, щоб його тут викинути. Сьогодні парки, річища й сквери прибирали у різних районах Запоріжжя. А відтак сезон толок тільки починається, зауважила Тетяна Жавжарова. Ольга Ларіонова, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.